Шановні друзі, усім вітання із Харківської філармонії. На превеликий жаль, сьогодні ця зала пуста. Вона без наших улюблених слухачів. Проте ми маємо велику надію і велику віру на нашу скору зустріч. До Дня міста-героя Харкова і Дня незалежності України ми готували великий органний концерт. Місто-герой Харків – це місто, яке на устах у всієї країни. Із початком повномасштабного вторгнення Харків бореться, Харків виявляє супротив. Харків тримається завдяки людям, які тут живуть, завдяки їхній любові і їхньому світлу. Слухайте гарну музику, зберігайте в собі любов, тримайтеся одне одного і вірте в Україну.